На Філіппінах триває антитерористична операція. Військові намагаються вибити з півдня країни ісламістів, які захопили кілька міст. Одне з них із населенням у 200 тисяч. Зараз триває евакуація, вояки відселяють людей з небезпечних регіонів, де точаться бойові дії. Президент Родріго Дутерте оголосив надзвичайний стан у провінції Мінданао. Бойовики ІДІЛ вдираються до шкіл та церков, беруть людей в заручники. Філіппінці масово тікають із південних регіонів країни.